Вітаю! В ефірі новини на відкритому, і для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події вівторка від наших журналістів дивіться просто зараз. Україна поступово виходить із третьої хвилі COVID-19. Основні показники, кажуть у МОЗ, свідчать, що рівень захворюваності йде на спад у всіх областях. Сучасні та комфортні, але поки що не для дніпрян. У місті випробовують новий український трамвай. Малює картини і допомагає братам меншим. Юна волонтерка із Дніпра Мілана Тимощенкова продала власні картини. Виручені 9 тисяч гривень витратила на ліки та харчі для безпритульних тварин. Бенефіс на льоду. У Дніпрі 30-річний ювілей святкує театр льодових мініатюр «Кристал». 28 квітня обіцяє грандіозне шоу на ковзанах. І тепер про це та інше більш детально. Яскраві, комфортні, трохи космічні, але поки не для містян. У Дніпрі тривають випробування нового українського низькопідлогового трамвая. У його салоні можуть розміститися одночасно до 260 пасажирів. А ще він має сучасне начиння. У трисекційному вагоні 11 камер відеоспостереження, сучасна система опалення та кондиціонування. Незабаром цей транспорт курсуватиме столицею та в Румунії. Втім, дніпрянам такі трамваї поки не світять. Чому, знає наш Стас Коновалов. Із заводу на залізничне полотно у Дніпрі випробовують трамвай нового зразка «Татра-Юг». Він має проїхати 1000 кілометрів шляху. Першу сотню вагон вже здолав. Для тестування замість пасажирів у салоні – мішки з піском. Для навантаження. Пасажири не мають права знаходитися внутрі подвіжного составу, так як він не введен в експлуатацію і так як він не сертифіцирован. Імітація знаходження людей буде, він буде грузитися піском, тобто це буде імітувати повну загрузку трамваю. Трамвай розробили у Дніпрі. Від ескізу до виготовлення моделі минуло 2 роки. Зараз на підприємстві працюють ще над 9 вагонами. Відзначимо, подібні дніпровські моделі вже перевозять пасажирів в єгипетській Олександрії. Але на відміну від сьогодні презентованого, єгипетський трамвай не має низької підлоги. Все удобства для пасажирів, які можна тільки предположити, все мається в вагоні. І отоплення, і кондиціонування салону, і кондиціонування кабіни водителя. І ще маса таких речей, як, наприклад, підзарядка для акумулятора, батареї і тому подобне. Місце для людей з обмеженими способностями предусмотрено. Новий трамвай трисекційний. Його довжина 27 метрів. Він розрахований на 260 пасажирів. З них 59 місць для сидіння. Крім того, вагон має сучасний дизайн і автономний хід до 5 кілометрів. За рахунок того, що є камери, можна дивитися, як проходить струмоприймач по контактній мережі. І також можна наблюдати, бачити за пасажирами. Також під час руху заднім ходом так можна через камеру також дивитися. Незабаром нові дніпровські трамваї курсуватимуть у столиці та Румунії. У Дніпрі їх використання поки під питанням. Проблема у трамвайних рейках. Втім, зараз кажуть, у профільному департаменті міськради йдуть перемовини з Європейським банком реконструкції та розвитку про виділення кредиту у 70 мільйонів євро на реконструкцію трамвайних колій. Почати оновлення планують з 19-го маршруту. Стас Коновалов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині майже 54 тисячі ветеранів вже отримали щорічну грошову допомогу. Ще 9 тисяч чекають на неї. Кошти учасникам бойових дій, колишнім в'язням концтаборів, родичам загиблих, а також людям, які стали на війні інвалідами. Про це повідомили в обласному департаменті соцзахисту. Посадовці кажуть, щороку до 5 травня ветерани війни одержують разову допомогу від держави. Кошти надходять на їхні банківські картки або гроші приносять їм листоноші, зазначили в департаменті. Розмір виплат від 600 до понад 4 400 гривень. З держбюджету виділили майже 93 мільйони гривень. Квіти до пам'ятника чорнобильця, нагороди та грошова допомога. У Кам'янському вшанували ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Згадали й тих, хто не пошкодував життя, борючись зі смертельною радіацією. Та допомогли їхнім родинам. Хай не повториться це ніколи.
нехай земля зацвітає на весні буйним світом. Валерію Олійнику 82. 46-річним потрапив у Чорнобиль, адже працював рятувальником. Каже, гасили там пожежі і допомагали місцевим. Пригадує, було страшно. До того ж, їм не дуже пояснювали, що сталося насправді. Ті, які вже були там, то сказали їм, що буде там радіація. А ми обов'язані, ми погони носимо. Його сина направляли туди. Ми місце служили, направляли. Ну, сказали, холостих не присилати туди. Тому що дітей не буде у них тоді. Радіація, так признали. Так, у 86-му рятувати світ від радіації у Чорнобильську зону відправили 3000 кам'янчан. Нині з тих ліквідаторів залишилося менше половини, каже керівник кам'янської організації чорнобильців Микола Нечерет. Нині згадують саме тих, хто віддав своє життя, приборкуючи атом. І допомагають їхнім рідним. Мы закупили за бюджетный счет, в первую очередь, сухпайки, как мы говорим, для вдов, для инвалидов, ликвидаторов. Закупили памятные медали, которые сегодня вручали, и каждый член нашей организации получит памятную медаль. Поэтому по возможности помагаємо друг другу. Окрім цього, вдови ліквідаторів у Кам'янському щороку у річницю трагедії отримують гроші. Це матеріальна допомога за рахунок коштів міського бюджету. В цьому році її отримують 135 осіб. Кошти будуть перераховані на поштове відділення. Вже з цього тижня вдови зможуть отримати цю допомогу. В цьому році 500 гривень. Ми завжди будемо пам'ятати подвиг, завжди будемо чтити і помагати чорнобильцям, які живуть в нашому місті. Будемо жити, будем жить, даже если и 30-летними. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Друге щеплення. В Україні стартує кампанія з вакцинації від коронавірусу другою дозою вакцини AstraZeneca. Зокрема, за минулу добу імунізували 4 мешканців Запоріжжя. Загалом в Україні ковід-вакцину повторно отримали вже 9 людей. Нині в нашій країні щеплюють 3 препаратами – Pfizer, Sinovac та AstraZeneca. Спочатку вакцинації першою дозою щепили понад 530 тисяч українців. А в лист очікування вакцинації від коронавірусу станом на 26 квітня записалося майже півмільйона українців. Україна поступово виходить із третьої хвилі COVID-19. Про це сьогодні заявив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Про те, що рівень захворюваності йде на спад у всіх областях та Києві, свідчать основні показники. Зокрема, минулого тижня порівняно з позаминулим кількість хворих зменшилася на 15 тисяч. Знизилося й число ошпиталених. Наразі в червоній карантинній зоні 10 регіонів, 9 у помаранчевій, 6 – жовтий рівень небезпеки. Тому до 30 червня в Україні подовжили адаптивний карантин, а на великодні свята не планують вводити додаткові обмеження. Натомість у МОЗ радять українцям утриматися від великих компаній, дотримуватися дистанції та не забувати про маски і санітайзери. Рівень госпіталізації та завантаженість ліжок з киснем перевищує встановлені норми лише в одній області. В Донецькій області, де вона складає 69%. Решта областей демонструють стійку тенденцію до зменшення рівня госпіталізації і завантаженості ліжок з киснем. Якщо говорити загальну кількість завантажених ліжок по Україні, то цей показник складає на рівні 52%. У той же час Всесвітня організація охорони здоров'я заявила про посилення пандемії коронавірусу. Останні дані урядів різних країн свідчать, що темпи поширення ковід та смертність від недуги нарощують темпи. Летальні випадки зростають вже 6-й тиждень поспіль, а захворюваність – 9-й. Складна ситуація в Індії. Там реєструють понад 350 тисяч нових випадків зараження за добу. В країні бракує лікарняних ліжок, кисню та ліків. А за останні кілька тижнів в країні офіційно зафіксували 2 700 000 недужих і 12,5 тисяч летальних випадків. Не вдається поки подолати корону і на Кіпрі, тож через стрімке поширення хвороби там до 9 травня включно ввели повний локдаун. Нові обмеження поширюються не тільки на громадян острова, а й туристів. Якщо раніше вихід на територію готелю був можливий 2 рази на день, то тепер дозволена лише 1 прогулянка. Туристи мають отримати дозвіл, в іншому випадку їх може оштрафувати поліція. Також з 21 до 5 на Кіпрі діятиме комендантська година. Зараз Кіпр дозволяє в'їзд туристів з України, однак мандрівник Кам треба зробити 1 ПЛР-тест на корону перед вильотом, а 2-й – по прильоту на Кіпр.
А з 29 квітня через черговий сплеск коронавірусу жорсткий карантин запроваджує і Туреччина. Він триватиме до 17 травня. У цей період в країні обмежать міжміські поїздки, переведуть школи на онлайн-навчання, а також закривають велику частину установ. Крім того, заповненість громадського транспорту не має перевищувати 50%. Захоплююча подорож чи звичайний відпочинок? Досвідчена мандрівниця із Дніпра переконана – різниця є. Каже, тільки-но тепліше, стає все більше охочих помандрувати за кордон. А відтак збільшується кількість клієнтів у туроператорів. Олена Безбородько не відмовляє купувати путівки в агентствах. Проте, відзначає, самостійно спланована подорож виходить більш цікавою, а головне – бюджетною. Найбільше зекономити можна на житлі. Досвідчені туристи радять скористатися мережею каучсерфінгу. Її учасники допомагають один одному в мандрах. Зокрема, надають місце для ночівлі на час подорожі. Ви списуєтесь, знаходите себе, так сказати, друга в другій країні, який согласиться тебе, вас прийняти безплатно. Ви з ним списуєтесь, розумієте, підходите ви друг другу чи ні. Одинаковые или у вас там взгляды на жизнь. Ну, в общем, притираетесь друг к другу. Очень большой плюс каучсерфинга, что там есть отзывы. То есть ты оставляешь, после того, как человек жил у кауча, то он оставляет отзыв, который нельзя ни удалить, ни скрыть, ничего с ним сделать. Ні дрібному шрифту. Відсьогодні українським банкам заборонено використовувати маленькі літери в договорах. Це стосується споживацьких кредитів, депозитів, а також поточних рахунків. А ще за новими правилами фінустанови зобов'язані описувати в угоді послуги за єдиними правилами. Зокрема, там має міститися інформація про поточну дату повернення вкладу та подовження його терміну. А шрифт тексту – не менше 11 друкарських пунктів. Диво-машина. У Дніпрі презентували єдиний в Україні телескопічний маніпулятор для видалення аварійних дерев. Американська автівка оснащена виносними опорами, а підйомник здатен піднятися на висоту до 25 метрів. Зрізане дерево моментально потрапляє до потужної дробарки на переробку. Це дозволяє економити час на прибиранні території від гілок. Крім того, кажуть підрядники, нова техніка дозволить безпечно видаляти великогабаритні дерева без залучення додаткової спецтехніки та альпіністів. Машина раскладывается очень быстро, в течение 30 секунд. Полностью становится на опоры. Выводится стрела, подводится к дереву, фреза. У оператора есть в кабине экран, через который он видит, куда стрела подводится. В чем ее преимущество? Прежде всего, мы можем удалять деревья любой высоты, и для этого больше не требуется ни вышка, для этого не требуются ни краны. И, как вы видите, удаление деревьев происходит достаточно оперативно, вне зависимости от того, есть ли рядом линия электропередач или нет. А паралельно з видаленням аварійних дерев у Дніпрі триває озеленення. Зокрема, днями сотню лип висадили поблизу кіноспортивної школи. До акції долучилися працівники спортшколи, тренери та вихованці. Загалом понад 200 молодих дерев найближчим часом прикрасять подвір'я 8 дитячо-юнацьких спортивних шкіл Дніпра. Озеленення за програмою «Дніпро квітучий». Ну, конечно, надо обновлять. Вот старые деревья уже ломаются, портятся и падают. Надо садить новые, чтобы росли. Был выбор – липа, рябина або клен. Ну, я так розмислив, що липа краще, бо тут багато людей гуляють. Липа, коли цвіте, дає приємний запах. Бджоли літають, так же ж будуть збирати мед. Суміш. Під такою назвою у Дніпрі в арт-просторі «Сьоме небо» відкрилася виставка брутального мистецтва Сергія Добровольського. На ній можна побачити поєднання графіки, аплікації, гумору та сатири. В експозиції 60 робіт, які автор створював упродовж 10 років. Художник каже, ця виставка – відображення мистецтва думки. Кожна робота має прихований сенс і змушує замислитись. Виставка триватиме до 12 травня. Вхід безкоштовний. Має все це назву «Суміш». Тобто це суміш думок, мов, мислень, сенсів, культурних кодів. Хтось скаже, що це карикатура, от, що це таке шаржоване мистецтво, і, мабуть, він буде правий. Але для мене це мистецтво, у якому є на що подивитися, є що прочитати,
і є про що замислитися. Унікальність цієї експозиції у першу чергу у її самобутності і у тому, що це експозиція, яка відображує насправді наше життя. Їй усього 9, а вона вже допомагає братам меншим. Знає, купити любов за гроші не можна, а от нагодувати безпритульних тварин, нехай не всіх, можливо. Юна волонтерка з Дніпра Мілана Тимощенкова продала власні картини, виручені кошти витратила на благодійність. Для притулку тварин, який під Дніпром, придбала корм, іграшки та ліки. Подробиці у нашої Анни Кравчук. 9-річна Мілана Тимощенкова любить собак і малювати. Ці дві пристрасті дівчинка змогла об'єднати. Продала картини, які намалювала, допомогла чотирилапим друзям із притулку «Промінчик надії», що в Підгородному. У ньому Мілана не вперше, тож з радістю спілкується з тваринами і навіть має свого улюбленця – Діка. От, вона чекає мене вічно. Вона чекає, поки я її погажу, там, носик, поблизу вона там. Очень хотелось забрать эту собаку домой, потому что она такая милая и хорошая, даже не кусается. Вот. Но мама мне не разрешает. Однак мама допомогла продати картини, які дочка створила власноруч. Усього Мілані вдалося виручити 9 тисяч гривень. Каже, спокуси витратити гроші на ляльок чи гаджети не виникло. Вирішила все конвертувати у любов до безпритульних котів та собак. Я взяла от корм, теж такий прикольний, щоб собаки поїли, щоб їм було вкусно. Далі я взяла от такі пушистики, це для котів, щоб вони хватали і от ці, щоб когти вони там поточили себе. Крім корму для вухастих та хвостатих, іграшки, посуд та медикаменти. Усього у притулку 44 коти і 25 собак. Когось підкинули, хтось приблудився, розповідає власниця. Каже, доглядати за такою кількістю тваринок непросто, тож допомога Мілани як ніколи доречна. Дуже складно, дуже тяжело всіх обслуговувати, привозити. Я все роблю сама, я привожу їду, я готовлю, я вивожу в город мусор, я привожу воду, я їжу по клінікам, стерилізую, лічу животних. Большое спасибо Мілані, що вона нарисувала картини, продала їх і гроші потратила на корма для животних. Дуже хороша дівчинка. Разом з Міланою до притулку приїхав її друг Ваня. Хлопчик підтримує волонтерську діяльність подруги. Помагав виносити корм із магазину. Заносив вдома. Мама дала ще гроші. Матір підтримує доньку, хоча й відмовляється забирати в однокімнатну квартиру Міланиного улюбленця Діка. Мілана планує далі рисувати картини, планує далі їх продавати, і буде приїжджати, допомагати. Я дитину не запрещаю, їй це хочеться робити без питань. Це і полезно, діти не завжди в планшетах. У майбутньому Мілана мріє стати ветеринаром, а в найближчих планах – малювати полотна, продавати їх та допомагати безпритульним котам і собакам. Анна Кравчук, Сергій Азовський, Hope News, телеканал «Відкритий». Перші результати. У Дніпропетровській обласній раді відзначили поліціянтів та медиків, які борються із дитячою наркоманією. Нагадаємо, місяць тому в облраді створили міжкомісійну робочу групу, яка має дослідити проблему наркозалежності серед підлітків. Ще одне її завдання – розробити регіональну програму по боротьбі з наркозалежністю та наркоторгівлею серед неповнолітніх. Депутати співпрацюють із правоохоронцями, освітянами, медиками та й службою у справах дітей. За місяць роботи, кажуть, уже є певні результати. Було зупинено дві подібні особи в нашому місті з великими обсягами марихуани та медамфетамін. Останнє – це в нашому місті Соборний район на проспекті Гагаріна. Було виявлено особу, яка зранку розносила та закопувала наркотичні засоби. Також мною та моєю ротою було зупинено особу. 603 згортки медамфетаміну прямувало до сусіднього міста. Поїздки в регіони була проведена онлайн робота з учащимися. Тому що COVID внес свої змінення, дуже складно вести зараз роботу. Окрім поліціянтів, грамотами нагородили і медиків, які допомагають мешканцям області боротися із наркозалежністю. За цей місяць нашої тільки служби було охвачено більше 200 підлітків в місті Нікополь, місті Маркевіц, Солонянський район, Новоалександрів. Город Дніпро, університети. Ми змогли зробити стільки, скільки
мы, наверное, не делали, потому что как-то не было какого-то, знаете, общего толчка. У регіоні продовжують оновлювати спортивну інфраструктуру. У селі Придніпровське на Нікопольщині зводять стадіон з професійним футбольним полем. Раніше тут був пустир, а невдовзі з'явиться сучасна спортивна база. Навколо арени облаштують гумові бігові доріжки, криті трибуни на 300 глядачів, розмістять електронне табло та побудують окремий адмінкорпус. Там будуть тренерські, душові, роздягальні, медпункт та коментаторські. Територію стадіону озеленять, висадять дерева та кущі, а поряд облаштують парк. Цей стадіон, який будується з нуля, він дуже важливий для громади, тому що тут будуть займатися і дітки, і доросле покоління, ну, різного плану будуть використовувати цей стадіон. Як ви бачите, стадіон знаходиться в центрі села, що дуже важливо. Стадіон, він війде в цілий комплекс, який буде задіяний як і оздоровчий варіант, і спортивний, також і зона відпочинку. Доторкнутися до казки. У Дніпрі театр льодових мініатюр «Кристал» святкує 30-річчя, тож 28 квітня готує грандіозний льодовий бенефіс. Організатори обіцяють, глядачі на 3 години поринуть у світ прекрасного. Актори балету на ковзанах покажуть феєричне шоу, яке пройде у Дніпровському водному палаці спорту. Більше подробиць у нашого В'ячеслава Куліша. Дніпровський театр льодових мініатюр «Кристал» цьогоріч святкує 30-річний ювілей. Для артистів театральної трупи це визначна подія в їхньому житті. 12-річна Варвара розповідає, 8 років тому на заняття її привели батьки. Каже, спершу ледь трималася на ковзанах, але згодом набралася майстерності і стала справжньою віртуозкою. Мене привели батьки, мені тоді було 4 роки, і... Меня привели, у меня вообще ничего тогда не получалось, я даже не могла стоять на коньках, только вот ползала и все. Но тренера говорили, что у нее скоро все получится, и через несколько лет уже стало получаться. 16-річна Марго Глушко – випускниця «Кристалу». З театром її пов'язують 10 років життя, і за цей час театральний колектив став для неї справжньою родиною. Дівчина каже, коли взуває ковзани і виходить на лід, повністю перевтілюється у свій образ. Коли ти виходиш на сцену, ти погружаєшся в новий мір, ти забуваєш у всіх своїх проблемах, о всьому другому мірі, ти виходиш на льод і як живеш нову життя, можна сказати, тому що коли ти перевоплощаєшся, танцюєш, ти вживаєшся в кожен танець, ти чувствуєш його і розкриваєшся. Загалом у театральній трупі 60 дівчат і хлопчаків, вік артистів від 4 до 16 років. Але «Кристал» – це не лише фігуристи. Готувати льодові постановки допомагають художники по костюмах, сценаристи, звукорежисери і постановники танців. А ось азам фігурного катання, акробатиці і циркових трюків юних артистів навчає Ірина Шихміла. Ми виконуємо і вивчаємо елементи і школи фігурного катання, ми нічим не відрізняємося. Плюс у нас еще идет классическая хореография, современная хореография, актерское мастерство. Мы учим деток, ну, быть актерами. За кілька десятиліть колектив «Кристалу» вже привчив мешканців Дніпра і всієї України до яскравих і феєричних шоу. Також балет неодноразово перемагав на міжнародних турнірах у Катарі, Франції, Китаї і Сполучених Штатах Америки. Керівниця театру Валентина Губенко стверджує, в кожну постановку вони вкладають частинку своєї душі. Обіцяє, 28 квітня на дніпрян та гостей міста чекає грандіозне льодове шоу, яке відбудеться в Палаці водних видів спорту. Я горжусь, что я могу быть руководителем такого очень талантливых, во-первых, детей, супер родителей, которые мне помогают во всем держаться сейчас в это наше нелегкое время и сохранять эту красоту, которая есть у нас в городе Днепр. Шоу триватиме 3 години. За цей час планують показати глядачам 12 казкових мюзиклів. «Русалка», «Сніжна королева», «12 місяців», «Аліса в країні чудес» та інші свої постанови. На льот вийдуть як нинішні, так і колишні актори театру «Кристал». В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вдалого вам вечора. Далі дивіться програму «Шах і мат». Гостем у студії – координатор громадянської мережі «Опора» Вадим Головченко. Він розкаже, які питання українці можуть виносити на всеукраїнський референдум. Новий закон на днях підписав президент. Ще більше інформації, нагадую, ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтеся з відкритим та будьте здорові!